пакуються в пластик по 1000 прямолінників, які мають... Мені здається, він відповідає вже сучасно. Має формат 20-60 см. В пачці 500 прямолінників. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Виборчий бюлетень має 8 ступенів захисту, що гарантує його надійний захист та унеможливлює будь-які варіанти підробки.